Слідчими розглядається декілька основних версій, серед них і технічна несправність вертоліту, неякісне пальне, а також версія щодо неякісної підготовки до проведення цього польоту. За результатами проведених першочергових слідчих дій, за результатами оцінки речових доказів, вилучених на місці події, проведення відповідних судових експертиз, а їх буде безліч у цьому кримінальному провадженні, нами вже буде підтверджена чи спростована та чи інша версія. А можливо, і за результатами першочергових слідчих дій будуть висунені певні додаткові версії. Відкрито кримінальне провадження за статтею 416 Кримінального кодексу України – це є порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило катастрофу або інші тяжкі наслідки. Кримінальна відповідальність передбачається за зазначеною статтею до 15 років позбавлення волі.